Квітне вечора, троянне пригасання, і в яру струмка гортанний звук. Стільки правди в горлі, стільки мук, не переповідати і дарання. Вечір, мов сліпий кістляві руки, простяга услід мені. Я йду, і чатують тіні по сліду. Мовчки стережуть мене, мов круки, вже припавши до землі причах, притомившись вечір. О, ти маєш, сам сліпий, ти в ніч глуху ступаєш, хлюпає любов в твоїх очах.